Вітаю всіх в магазині зброї прапорщик. Рукоятка-коробочка, новинка. Rock River Arms. Чесно кажучи, не чекав тут. Окрім того, що Under Arms багато заїхало, кілька коробок новинок. І це не останнє. Але почну я поки що з цієї. Це, здається, у нас іде по стволу. Коротше, зараз подивимося, який тут ствол. Знову розпаковка. Така догонтівка. Давайте зараз ближче подивимося, що тут йде в комплекті. Гумова така штука, можна на руку надіти, можна надіти на цівку якісь кабеля прив'язувати, що тут ще. Прапорець безпеки, інструкція, магазин коротенький, вставлений в саму гвинтівку. Магазин на 10 набоїв, магпул, і як бачите, є до нього ще така кришечка цікава. Так от вона чіпляється. Наприклад, хто носить у підсумках, набоями догори, щоб не потрапляло туди ніяка брудна штука. Так. Ну а так, коротше, знімається, щоб ви розуміли. Гумова штучка, Rock River Arms. І що мені кинулося в очі, саме цікаве, не будемо зараз згадувати кольт, але зверніть увагу на апер. По-перше, в нього відсутній допіхач, як то сказати, forward assist для болт-керріера. І зверніть увагу на апер повністю, передня частина переходить зразу в хангор, в цівку. Тут, по-перше, і цівка сама дуже цікава. І зроблено так, що цівка тримається за апер. Там ще треба подивитися, я, чесно кажучи, так зараз не скажу. Чи зроблено так само, скоріш за все, зроблено так само, що цівка тримається не за гайку самого ствола, не за барелнат, а тримається за виступ на апері. Затискається зверху, і таким чином ствол не частково вивішений, як часто буває на інших гвинтівках, а повністю вивішений. Само собою, позиціонування цівки в даному випадку саме краще, тому що дехто з людей буває ставить собі загонник і починають мастити. Тут, наприклад, боковий цілик, спереду мушку. От в цьому варіанті, коли цівка тримається за сам апер, набагато краще, ну, такий варіант установки прицільних, які тут є, всякі махпули. До речі, махпулів теж багато заїхало в прапорщик. От різних приклади, прицільні і так далі. Коротше, такий варіант цілком можливий, коли ви встановлюєте бокові прицільні на саму цівку. Цівка довга. Ствол тут 16 дюймів, здається, і, на жаль, все-таки тут карбайн, довжина газової системи, але я думаю, що це можна виправити більш важчим буфером. До речі, ми зараз буфер подивимося, я поки не забуду, я вам скажу. Сама цівка доволі класно зроблена, мені подобається. Бачите, тут такі є варіанти, що можна триматись, і форма, і оці пропили на ній, ну, виглядає просто шикарно. Давайте вам інший бік покажу. Ви зрозумієте, про що я казав, тому що з правого боку не так видно, як переходить апер в цівку. Тобто це як дві деталі. Повністю, я так розумію, вони Rock River Arms виконані. Що тут? Ну, На жаль, все-таки запобіжник односторонній, спрощений все-таки, звичайно, рукоятка А2, М16 всім знайома, ловер теж звичайний, це відрізняється тільки апером все-таки, але виглядає непогано. Стандартний А2 полум'ягасник, приклад, до речі, цікавий, дивіться, з обох боків є QD, адаптери для встановлення швидкоз'ємних антабок, що з правого боку, що з лівого. Також є логотип, що це виготовляється самим Rock River Arms приклад. І є така тут цікава педалька, яка дозволяє опустити тильник таким чином. Тобто ви можете і тильник регулювати, а ще його можна опустити для того,
щоб дістати отут таку кришечку-пробочку. І є дві довгі такі бокси для акумуляторів, наприклад. Я думаю, що сюди і навіть CR-123 зайде, тобто їх багато може лягти сюди, кілька пальчикових, кілька CR-123. Ну, а мізинчики типу 3А взагалі без проблем сюди зайдуть, і приклад доволі цікавий, до речі. Зараз я подивлюся. Ну, люфт невеликий є, але це все лікується підклейкою зсередини ябради, наприклад. Того ж, як підклеїти, то є спеціальна така плівка для захисту, наприклад, порогів в автомобілях, можна зсередини просто і наклеїти. У всякому випадку я собі так зробив, приклад стоїть мертво, він ходить не так сильно, тому що бачите, чим далі відсовується приклад, тим і легше стає ходити. А так от гвинтівка, ну, просто шикарно виглядає. Дивіться, як все класно. Цей бік. Ну, на жаль, рукоятка звичайна, пістолет звичайна, полум'ягасник. Не знаю ціну, хлопці, це телефонуйте в прапорщик. Я буквально от продавці займаються своїми справами, а я тихенько так коробку відкрив і просто трошки офігів, коли це все достав. Так, давайте подивимося, що тут у нас за... Ну, бафер, здається, звичайний, ніякої позначки нема, скоріш за все, звичайний карабінний. Зараз подивимося. Так, звичайний легенький карабінний. Скільки він там? 83 унції. Тому під таку систему краще все-таки важче буде поставити. Ну, і тим паче, хто планує стріляти, наприклад, з глушником, саундбандератором, то бажано все-таки буфер змінити. Зразу можна по передній частині болткар'єра побачити, що, скоріш за все, там оброблено спеціальним методом, і, можливо, навіть це хромування внутрішнього каналу самого болткар'єра, де ходить болт. Ніяких більш позначок я не бачу. Покриття, в принципі, непогане. От щось змащення своє якесь є в них. Ні, чекайте, є ось якась позначка. 784, я знаю, можливо, якась серія, хто знає, ось на болті тут є. Не курив мануали, не знаю на зараз. Я ж кажу, я тільки прийшов і побачив в магазині цю красу. О, як зроблені для набоїв входи в патронник. Красиво просто, відполіровано. Все як повинно бути. Ну, ОСМ звичайний, нічого такого супер ексклюзивного. Ну, я так розумію, це варіант все-таки бюджетної якоїсь R15 від RRA. Це в мене гумка, вибачте, мало не випала з рота. Звертайте увагу. Так, Rock Rear Arms, колона IL, ну, калібр мульті, LAR 15M, коротше, називається, кому цікаво, як ця модель зветься. Оце, я так розумію, логотип самої фірми з якимись GE добавочками. Ну, коробочку ви бачили, звичайно, так що, в принципі, нічого такого страшного. Мені подобається апар, чесно кажучи, тут, ну, єдине, що немає цього форвард-асіста, але якщо виробник робить без форвард-асіста, то, скоріш за все, він бере на себе зобов'язання, що його гвинтівка не буде, наприклад, нормально не досилати набої. Але це перевіриться на практиці, я думаю. Хто придбає собі цю гвинтівку, про ціну ще раз повторюсь, я не знаю, питайте у хлопців прапорщику. Ну, чесно кажучи, я б її спробував. Це якби дали постріляти, я б виїхав би її, чесно кажучи, навалив, тому що це ще не остання штука, яка в них є. Отака от гвинтівка. LAR-15M. Що таке M? Теж не знаю. Напишіть коментарі, кому. Може, хто знає. В цілому. Класна штука. Як на мене.
ОСМ, звичайно, мілспек, так що. Угу. Так, скоріш за все, мілспек. Поки що все. Пишіть, дзвоніть, заносьте. Бувайте.